Весняним прибиранням по зимовій втомі. У Дніпрі чепурять вулиці та двори. Комунальники прибирають сміття на прибудинкових територіях та оновлюють дитмайданчики. Очищують ліхтарі від пилу, а опори – від рекламних оголошень. Перезавантаження бачила Марія Трибушенко. Пані Вікторія мешкає на провулку Добровольців, що на житломасиві Перемога. Щодня гуляє з онуком на найближчому дитмайданчику. Жаліється, тут збирається молодь та залишає після себе сміття. Територія не має балансоутримувача, тому котрий рік місцеві прибирають її самостійно. Як побудували ту площадку, після цього, в общем-то, таких організованих мероприятий не було. Тільки самостійно жителі міста, ну, жителі дому навіть нашого, робили. До благоустрою дитмайданчика мешканці залучили компанію, що обслуговує житлові будинки на прилеглій території. Прибрали майже 3 куби сміття, пофарбували гойдалки, завезли пісок, відремонтували лави та висадили дерева. Є території, які вважаються безхозними, де немає постійно якихось закріплених людей за уборкою цієї території. Наша компанія також участвує в наведенні порядку на цих територіях, на території району. Тобто у нас порядка 10 адресів таких. Ми от в течение апреля по 2 адреси, значить, в кожному районі буде кожну неділю, тобто наводиться порядок. Інші бригади знімають рекламні оголошення з упор ліхтарів. Зокрема, комунальники працюють у дворах будинків на проспекті Олександра Поля. Це більша частина реклами і такого. Зараз треба розкліщити. Так що, поки буде треба розкліщити, реклама буде присутствувати. Сьогодні від рекламних оголошень тут звільнили 20 електроопор. Комунальники кажуть, робота непроста, адже клей міцно щіплюється з поверхнею. Є стойки, на яких порошкова емаль. І людина, не знаючи цим, клеє клеєм. І наносить, що вже не відтворити того первинного вигляду. Робота кипить на проспекті Дмитра Яворницького. Тут комунальники очищують ліхтарі від пилу та бруду, що назбиралися за зиму. На цій локації понад 150 світильників. Після того, як ліхтарі почистять, їх фарбуватимуть. Загалом планують привезти до ладу понад 500 світильників по всьому місту. Завершити весняне прибирання планують вже наприкінці квітня. Марія Трибушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».